Приехал пан Игорь Швайка. Стоит памятник Ленина. Время 15:05. Витаю, пане. Починається зустріч. Можно отвечать.
час спокійно встигнути проголосувати за 6-5 своїх колег. Чому ми добилися зараз, коли почали з блокування трибут і вимоги про персональне голосування 12-13 числа? Партія регіонів вимушена була звести всіх своїх мільйонерів, мільярдерів, які сидять в залі і не розуміють, якого це чорта. Раніше все нормально було, вони віддавали свою карточку, їх ніхто по 3-5 років не турбував. Ну, в принципі, ж ніяка зарплата їх особливо не цікавила, ні Фельманів, ні Веревських, ні Живаго, ні Хмельницьк. Їх цікавило ведення свого бізнесу. Ну, наприклад, там 4 числа було відомо, що Фельман знаходиться в Америці і приїхати в принципі не збирається. Ну і що ж у вас робочий день, ну і що ж у вас пленарний тиждень починається. Ну, у нього є свої особисті плани. На цей час такі плани були зламані. І сьогодні вже для того, щоб на табло з'явилася цифра 228, ну необхідно, щоб хоча б було 190. 200, 210. Зрозуміло, що не вистачає, але вже бояться і вже так, одержав рішення такий процес, який називається підгазетний рукоблуд. Це коли другу руку накривають газетою, щоб начебто не видно було такого голосу. Але є один маленький нюанс, який люди завжди забувають. Ну, якщо умовно цей зал представити, що це права сторона, яку, ліва сторона, яку займає від трибуни партія регіонів, то ложа журналістів знаходиться безпосередньо над ним. А ті гарні наші друзі-журналісти з такими об'єктивами метровими, та вони можуть у вас діаметр будзика і взагалі там нижню білизну, під сорочку навіть розглядити. Там техніка така, яка дозволяє зробити все, починаючи з панорамного знімку, закінчуючи тими смс-ками любовними між одними і другими. Ну, тобто, заховатися достатньо важко. Наша позиція полягає в чому? Є Конституція, яка передбачає особисте голосування, є регламент, який на відміну від попередніх часів, коли він затверджувався постановою, сьогодні він затверджується законом України. Тобто, є Конституція, є закон, який чітко каже, голосування депутатом здійснюється особисто. В усіх цивілізованих країнах, до досвіду яких закликають нас окремі депутати з партії окремих регіонів, каже, давайте заберемося досвіду. Давайте. Тільки в будь-якій Британії, будь-якому британському, там, французькому, німецькому парламенті порушення особистого голосування є злочином, за який карають нас. Ми вносили законопроект про введення кримінальної відповідальності за голосування за іншого депутата і за передачу карточки, якою може проголосувати інший депутат. Тобто злочинцями є одразу обидва суб'єкти. Знаєте, що ви? Пам'ятаєте, що Рибак відповів? Так в такому випадку пів парламента треба посадити в тюрму. Ну так. Да. А що, якщо сьогодні працівник заводу «Красний Октябрь», коксовий завод, завод «Малыш», «Турбатом» особисто не приходить один день на роботу, це є прогул, за який мінімум звільнення, а як правило, мінімум догана, перепрошую, а як правило звільнення. Якщо народний депутат не приходить 5 днів, 5 тижнів, 5 років на роботу, ну аргументація просто смішна. А так же завжди було, давайте ж нічого не будемо міняти. Позиція наша по персональному голосуванню. А. Підписання розпорядження головою Верховної Ради. І не треба для цього ні парламентських слухань, ні голосування, ні постанови. Це одне внутрішнє, по суті, розпорядження. Такі самі розпорядження, які Рибак підписує стопками про нарахування премій, про перерахування коштів якихось, тобто які він як адміністративна особа здійснює. Ну і умовно кажучи, технічний працівник переключає тумблю, і ця система починає там абсолютно нормально функціонувати. Чи це є правильна вимога з нашого? Ну, власне, зараз їхав по дорозі, і люди мені дзвонить мені жіночка з безлюдівки і каже, то, що кажуть, що людям потрібні економічні закони, ви не слухайте. Люди давно вже навчились виживати всупереч турботі про них влади. Вони, не дивлячись на всю турботу про них, якось навчилися виживати, так що не звертайте на то увагу. А я вам скажу, що на базарі кажуть. Так от на базарі навіть ті неуки, які голосували за партію регіонів, сьогодні кажуть, ну що, важко ходити на роботу? Ну навіть люди зі кажуть, да, я голосував за партію регіонів. Так
Так це ж не моя вимога. Я ж все-таки обрав собі депутата. Йому ж треба на роботу ходити. Що каже партія регіонів? Давайте підпишемо меморандум. Ну, Ющенківська інфекція, очевидно, проснулася з меморандумом, з універсалами, чимось іще. В чому суть меморандуму? Ви нам дайте сьогодні порушувати закон, а ми вам пообіцяємо, що через півроку пообіцяємо зробити нову систему Ради 4. Тому що стара, мовляв, все відпрацювало свій ресурс, у неї гарантійний строк був 10 років, от вона в 2002 році створена, значить вона вже не годна. Такою наче відпрацювала. Можна сказати від першої особи, як заступник голови регламентного комітету. Все там працює. Ну, за винятком того тумблера, який просто треба включити. Ну, для того, щоб його технічний працівник включив. Вона, власне, в працездатному стані. І ніякі там дроти, ніякі миші не поїли. І ніякі там дроти не згнили. І все там нормально, абсолютно працює. Скажіть, будь ласка, чи може бути в цьому питанні якийсь компроміс? Чи ми шантажуємо, що я у вас заберу вашу дитину, якщо ви мені не дасте $1 мільйон? Ні. Наш ультиматум, по суті, зводиться до одного. Є закон, який набрав чинності, і його просто треба виконувати. Кажучи мовою трудового законодавства, працівник на посаді народний депутат України, який працює в Верховній Раді, зобов'язаний ходити в роботу, а система оця от Рада 3 є, по суті, тим контролером, яка обліковує, прийшов народний депутат на роботу чи не прийшов. Ну, якщо вже зовсім опуститися на зрозумілий, значить, для широкого загалу водіїв ЗМІ, то у нас система Рада 3 – це, виходить, гаїшник через кожні 30 метрів, тому що правила дорожнього руху існують. Народні депутати ці правила знають, але вони через стократне їхнє порушення чомусь увірували самі в те, що вони можуть безкарно їх порушувати. І, по суті, система Рада 3 – це такий умовний гаїшник, який стоїть через кожні 30 метрів з радаром. Бо всі знають, що можна їхати 60, але всі ж звикли їздити 120 на цьому від'їзді. І от через кожен світлофор повинен стояти такий умовний гаїшник, який повинен не те, щоб палкою зупиняти, а, по-моєму, шипи під колеса кидати, щоб не розганялися так швидко. Бо звичка безкарно порушувати вже в'їлася. Ну, аргументація нашого з вами земляка Дмитра Шевченка. Я особисто витягую карточку для голосування з робочого місця Таїсії Павлі. Підбігає Шевченко і каже: Ігор, ну що ж ти робиш? Робоче місце депутата – це ж святой! Ну, я ж точно бачу, що Таїсії Павлі тут немає. Ну, я тут своїми очами бачу, що ти зараз паскудник якийсь, з Кіровоградської, чи, по-моєму, області, голосує одразу за двох. Ну, сидять троє депутатів на 4 робочих місцях. У мене що, очей немає? Ні, ну, це ж святоє. Я кажу, в чому ж його святість? Ти поясни мені, будь ласка. Якщо ви звикли порушувати, ну, чомусь повірували в те, що ми вас повинні переконувати лише словами, меморандумами, універсалами, і ще якимось там круглими, чи квадратними, чи трикутними словами. Коли ми показали акції прямої дії з Табаловими, яких не допустили до залу, то ми перегорнули наступну сторінку. На сьогоднішній день в українському законодавстві і в Конституції, по суті, немає інституту правового дострокового припинення повноважень народного депутата на вимогу виборців. Іншими словами, входження в фракцію, виключення з фракції, перебіжки, якими був відомий фельдман, який так коло робив пошани з партії регіонів, вб'ють знову партію регіонів. Ну, тобто, зрада виборців. А на одного депутата в Україні це, грубо кажучи, 100 тисяч виборців, яких він обманув. Відповідальності не існує. На цей час що необхідно зробити? Над чим, власне, я зараз особисто працюю? Потрібен закон про внесення змін до Конституції, який би передбачав один із можливих варіантів дострокового припинення, як відкликання народного депутата згідно з законом. І на виконання цієї норми необхідно ухвалити звичайний простий закон про відкликання народного депутата. Правильно?
сьогоднішній день, отой, хто переступив через умовну лінію, склав присягу і одержав карточку для голосування плюс два значка, плюс посвідчення постійне, уже є якоюсь недосяжною особою, що би він не зробив. Потрібен такий закон? Так. Потрібен. Наступне питання. В компетенції комітету, в якому я працюю, ну, є, по суті, вже необхідність впровадження дисциплінарного статуту, як він є у нас, в партії. Кожен, хто вступає в свободу, підписує дисциплінарний статут, в якому передбачені основні правила і виключення з партії відбувається за порушення дисциплінарного статуту. Ну, зокрема, у нас заборонена публічна критика партійного керівництва. Ну, абсолютно логічно. В Верховній Раді людина, яка працює на посаді народного депутата і може руками не ходити на роботу, не може бути звільнена з посади за покуту, бо такої норми просто не існує. Більше того, в регламенті завели якусь таку, ну, доволі смішну норму, що народного депутата, який пропустив якусь кількість пленарних засідань, можуть позбавити права голосування на пленарних засіданнях. Нарекали Козлака Кучу. Він пропустив тиждень, а його тепер покарання і ще раз на тиждень позбавили права голосувати. Ну, от ви смієтесь, ну це написано в законі, його щось писав. Ну, спеціально для таких прогульщиків. От ми тебе покарали тим, що ти, власне, і зробив. От щоб тобі було гірко, іди, будь ласка, лети на свою, на свої Майами і сиди, продовжуй сидіти далі, все одно голосувати не маєш права. Чи має для них значення маленька зарплата в розмірі 14 тисяч гривень? Напевно, що ні. Ні для кого. Бо ну, касири, звичайно, черги, як нормальні банкіри, які посміхаються тобі в очі на запитання, а хто з депутатів не приходить за зарплатою? Вона каже, всі приходять. Ну, а свої джерела кажуть, що там є депутати, які по два, по три роки зарплати не одержують. Вони на депонент постійно перераховують. Ну, касірша, видно, що як такий гарний швейцарський банкір. Ну, в касі Верховної Ради, яка сидить так, лагідна позначка, яка є до 20 років. Ну, так, а є такі випадки, коли депутати за зарплату не ходять? Ніяких випадків немає, при тому, що депутат повинен прийти персонально. Помічники повинні прийти персонально або перерахувати на карту. Ну, не в тому суть справа. Сьогоднішня наша задача, а ми домовилися про співпрацю між Свободою, Батьківщиною і Ударом. Дуже прошу, можете критикувати кожну політичну силу. За критику на адресу Свободи я буду відповідати. Ну, за критику на адресу Батьківщини або Удара, то, будь ласка, ті питання скеровуйте до наших союзників. Ми домовилися. І виходили з того, що краще худий союзник, ніж війна одночасно на всіх фронтах. Як би не було, а на сьогоднішній день парламент поділений умовно на дві половини. Одна із них – це слухняні кнопкодави, які самі вже всередині починають роптати, бо їхній статус їм самим не подобається. Тому що там є люди, які мажоритарку, зокрема, виграли. Ті самі регіонали, які в список були включені, які, в принципі, працюють і в комітетах, і в радах. І вони сьогодні заручниками ситуації. Один маленький висновок. До чого призводять сьогоднішні наші дії? Якщо ми вводимо систему обліку персонального голосування, то парламент перестає бути слухняним інструментом в руках адміністрації президента. До чого це нас призводить? Ну, маленька ілюстрація. Прийшов Нікола Янович Назаров на зустріч з фракцією Всеукраїнської об'єднання «Свобода» перед тим, як його кандидатуру вносили в сесійну залу. Ну, якби закон передбачає такий порядок, що перед призначенням, перед наданням згоди призначення на посаду, він повинен провести зустріч з фракціями і комітетами. Ну, тільки пірі тримати. Якщо це нормально чути, я можу послугати нічого. Приходить Назаров. Ну, я нормально прийшов? Прийшов. Можете мені позадавати запитання? Заморожені козачейські грошові потоки. Юля Ворог уклала поганий контракт. Мені довелося отак от виходити із ситуації, їздити до Путіна. Він мене в коридорі примусив чекати, а я йому сказав, що полечу. А він мене запросив, а я до нього зайшов, а ми отак от підписували. Микола Ярмак. Грудень місяць. Бюджетники без зарплати.
лікарям не виплачуються зарплати. З одного боку, казначейство каже, що гроші на рахунках є, але з іншого боку, в касі на виплату вони чомусь не потрапляють. Отож, сидимо ми з Володимиром Володимировичем і ведемо таку от розмову. Розмова глухого сліпих. Квінтесенція розмови. Витя зараз каже, ну, хлопці, я не можу яким говорити, просто я можу нормально говорити, передавати. Бо повторити те, що говорить Азаров, вийде, як в 95-му кварталі, вже скоро ми самі будемо говорити на діалекті Азарів. Я розумію, що ми до вас звертатися за підтримкою, це дурна справа. Я знаю, що щоб я вам зараз не говорив, ваша фракція за мене голосувати не буде, і мені то поцінувало. Зустріч. Кандидата на посаду прем'єр-міністра з фракцією парламенту. Тобто, ну, мені по барабану, як проголосують, я знаю, що підтримати не буде. Тому я відповідаю на запитання так. І про що б ви мене запитували? Я вам буду якусь пісню про білого бичка співати. Тому що, в принципі, навіть я не маю наміру ні вас чомусь переконати, ні запитати, а яка ваша сьогоднішня там, вимога до Кабміну, наприклад, першочергово. Тобто, в якій галузі треба спрямувати фінанси, які треба статті профінансувати, які аналіз, які... Та ми не побарабатимося. Ну, приблизно розмова така була. А давайте повернемося тепер. У партії регіонів збирається 190, яких сьогодні теоретично ну, там, під газетним рукоблудством, під ну, троє за четверих там, в колонах, в ложах, ну, туди важко пробратися, і те, що там, де можна заховатися, у них виходить 210. Ну, от не ухвалюється рішення. Що сьогодні треба робити? Доведеться приходити до опозиційної фракції і говорити не мовою, мені по барабанах буде голосувати, а вже приходити і казати, ну, ну не вийде без всього парламенту рішення. І коли він 50 на 50 поділений, це приблизно як в акціонерному товаристві, там не 51-45. Клінч, з якого ніколи не вийде. Що треба робити? Домовлятися. Значить, треба подавати свою програму. Треба брати на себе зобов'язання. І ти чітко розумієш, що якщо партія регіонів, в принципі, нічого не читала, і тому що їй, як би сказали, вказівка голосувати, то опозиція цю програму прочитала. Незручні запитання вже підготували. Ти на них зобов'язаний відповісти, і ти знаєш, що тебе зараз проконтролюють. Ну от погано це чи добре? Як для прем'єр-міністра погано, тому що незручно, ну незвично. Як для українського парламенту, як для країни в цілому. От тоді парламент стає потроху парламентом. Тому що тут уже мова ультиматума, що мені байдуже, як ви проголосуєте, уже не діє. І тут уже треба безпосередньо входити в... Ну, не торгуватися, бо торгуватися з політичними силами теж повинно стати історією, так само як фракція реформи заради грошей, не заради майбутнього, перепрошую. І на цей час наша позиція має декілька векторів одразу. Стосовно вступу в Європейський Союз, одна із жувальних гумок, які, як правило, регіонали витягують. А це ж нам не дозволить на саміті, який в мій день народження 25 лютого відбувається, от там не буде ухвалена там резолюція щодо вступу України в ЄС. Приїжджав єврокомісар Фюрі. Гарний чоловік, такий старшого віку, очек за походженням, навчався в Московському государственному університеті. Ну, очевидно, мав якісь певні контакти з якимись певними службами, тому що МГУ для іноземців і відсутність співпраці це скоріше аномалія, ніж правило. Не. Ну, нормально. Нормальний єврокомісар. Звичайно. Де він був раніше? Що від старшого віку чоловік говорить правильні речі. І каже, хлопці, ну вам же ж треба запустити парламент і якось досягти компромісу. Тому що 25 лютого саме. На що йому відповідати? Чоловік хороший. От є дві шальні терезі. На одній покладено 2-3 різні метро. На іншу покладено цивілізаційні, світовляльні, принципові речі. Скажіть мені, будь ласка, яка шальна терезі у вас повинна зараз тривати? Саме 25 лютого? Чи все-таки світовляльні, принципові речі? Мовчі. До цього часу приїхав, ну, приблизно, як нерозумних хлопів навчати, що вам треба зробити,
на восени, не в 2013, а в 2014 році, від наявності окремої резолюції, ні зовнішньоекономічні контракти, ні ставки кредитування, ні наповнювання з державного бюджету принципово не змінюється. Але якщо ти відступаєш від принципових речей, то тобі ціна. Пояснили вже на пальцях по-іншому. Не можемо ми сьогодні, як українських парламентарів, навіть припуститися думки, що ми в Європу заходимо, знаєте, з заднього ходу і підкопуємо з порушенням принципів, заходимо і стаємо такі чисто білі поправки. Ну, некрасиво. Ну, замок поїхав, сказав, так, все вирішив, я поїхав. Тобто переконати не вдалося. А в чому переконати? Підписання меморандуму відкриття знову лазівки для порушення закону не вийшло. В тому, що сьогоднішній парламент якби незручний і в ручному порядку не керований, тому що відстає кроку парламенту, в якому є різні політичні сили. Ну, кінець відповідь до того є погоджувальна комісія, на яку збирається голова, перший заступник, заступник, керівники фракції, керівники комітетів. Сідають, починають говорити. Ухвалюємо законопроект, позиція за, позиція проти. Що сьогодні прочитав? Якийсь експерт продовжує тему про те, що, мовляв, нічим було партії регіонів виходити 5 лютого, вони просто були вдячні опозиційним партіям за це, проголосувати за законопроекти від опозиції, ну, їм було як би не до лиця. А тепер вони в комітетах напрацювали свої там президентські, кабмінівські законопроекти і далі якась почина наука. Можу вам тепер статус є одного із цих поборювачів регламенту, захисників його. Допустимо, комітети наразі також не працюють. Бо робота в комітетах це є сесія. Сесія не відкрита. Сьогодні, після 5 лютого, роботу продовжили два юридично правильних комітети. Оскільки після завершення попередньої сесії вони не закрили засідання, а вони зробили перерву, бо там внесли в порядок денний 25 питань, розглянули тільки 12. І закон дозволяє лише в такому випадку продовжити роботу комітету після завершення одної сесії і до початку іншої. Тому вся розказка про те, що напрацьовані законопроекти завтра внесені в зал, чистої води маячня. Наступна маячня. Ми зараз не боїмося перевиборів, ми зараз підемо і всякі там політологи і соціологи рахують вже якісь цифри, скільки буде, який буде результат опозиції в партії влади. По мажоритарці. Чекаю. Для того, щоб ухвалити зміни до закону про вибори, треба відкрити сесію. Треба той закон про внесення змін до закону про вибори занести в комітет. В комітетах теж не все так просто, тому що спочатку його розглядає під комітет, потім комітет на своєму засіданні. А зібратися він може лише після відкриття сесії. Пояснив? Пояснив. Ми зараз прямо підемо на мажоритарку. Ну так, припустимо. Ну, у вас же в союзниках іще і коміті сидять. Які на мажоритарці взяли ноль по всій Україні? Ну, коміки, так, пробачте, це комуністична партія, бо вони вже давно такі самі комуністи, як... Як? Хто ухвалив цей закон? Ніхто. Максимум, що сьогодні можна зробити, ну можна теоретично через ручний конституційний суд визнати неконституційним попередній закон, який вводив мажоритарку. І ми до чого повернулися? До закритих партійних списків і 100% пропорційної партійної системи. Там регіоналам зовсім не світ, тому що на сьогоднішній день якби покращення до того часу добирається, що підприємців дерутся більше, а дефіцит пенсійного фонду чомусь все зростає і зростає. Ну, власне, такий трій. Що потрібно зробити?